Борщівник буяє на ужгородських набережних, у парках та зелених зонах. Поруч гуляють та відпочивають люди, у тому числі і діти. Борщівник – це страшна річ. Я зіштовхнулася своїми очима, бачила, що сталося з тими дітками, які гралися борщівником. Вони робили трубочки, стріляли, пукали, а це ж так впливає на легеневу систему, таке страшнуче отруєння. Ми не ходимо туди. Негативно. Мені погано. Мерія би трошки мала звертати на ту увагу. Є в нас організація «Зеленгосп», які мають то прибирати. Ну, по крайній мірі, скосити. Борщівник – це однорічна трава, яку скосити, вона не дає насіння, не росте і потім не розмножується. Я задала питання, що це таке бабку. Я їй об'ясняю, що таке. І мені теж не дуже приємно така ситуація. У нас що діти. Що таке, діти не знають? Є алергія, і все на світі. Як таке в нас управління якесь незерні, яке за цим займається. Дуже негативно відношуся. Ну, не знаю, кліщі, змії, але борщівник, тому дитину не пускаю до річки. Тому що ну, всі знають, як борщівник діє і впливає на шкіру, які опіки і так далі. Контакт з ворсинками борщівника викликає сильні опіки, нудоту, задуху, супроводжується підвищенням температури, алергічної реакції, унаслідок чого на тілі залишаються характерні сліди, шрами. Опіки борщовика такі ж опіки, як і будь-які опіки від інших речовин. Так? Тому треба зразу, якщо є якісь підручні засоби, або є зразу обробити, або протерти спиртом, ну і звичайно треба зразу йти до лікаря, тому що там небезпека як алергічної реакції, так і важких опіків. Ніколи не треба лікуватися вдома самому. Треба йти зразу до спеціаліста, котрий надасть якісну медичну допомогу. І знову ж таки, борщовик ми бачимо, треба дивитися, куди йдемо. У таку спеку активізувалися і кліщі, які небезпечні як для тварин, так і для людей. Просто зняв рубашку на воротнику, побачив кліща, оказується, вже один в спину вцепився. Намазали олієм і сусідка витягнула спеціальним пінцетом. Я не змогла. Так що, ну, слава Богу, ще поки реакції немає, але до лікарів треба йти, бо можуть бути наслідки погані. Ночка, коли мала 3 роки, не гуляли в Комсомольському парку, так само ми їхали в лікарню, теж спіймала кліща. Помітила, що в мене ніби щось тут боліло. Я подивилася і зрозуміла, що це було. Мені мама сказала, що це кліщ, і ми поїхали зразу у лікарню. Вони мені витягнули, але це було не боляче. Я не мала з ними справу, але мені здається, що загальна така тенденція, що комарі і кліщі в цьому році вони більш активні. І це не тільки про те, що тут росте борщовик. Ну, є якісь загальні міри, де треба просто прибирати місто, а є загальні тенденції в природі. І мені здається, що посилення от, і флора, і фауна, вона зараз більш активна. І це не пов'язано з тим, що не прибирають чи прибирають. Існує думка, що кліщі можуть стрибнути чи впасти з дерева. Проте фахівці стверджують, що вони живуть переважно у високій траві та кущах. А спека після дощів – сприятливе середовище для розмноження небезпечних комах. Бажано, щоб було всюди покошені трави, тому що якщо є чисті території, вони найбільше, ну, в лісі то звичайно багато, але на території міста це в тих ділянках, котрі не чищені, не покошені, це перше. Друге, треба завжди, якщо йдеш в ліс або йдеш в якісь такі небезпечні місця, має бути одяг відповідний, мають бути черевики, ніяких доступів до відкритих ділянок тіла не мало би бути. Якщо вже кліщ вкусив, то бажано, звичайно, самим не витягати його. Треба йти до лікаря, професійно видалить, а далі треба нагляд сімейного лікаря, тому що в багатьох, в більшості відсотків ніяких наслідків нема, але є одинокі випадки, коли розвивається хвороба, тому це треба моніторити. Біля водойм та у лісових масивах з'являються і плазуни. Не слід забувати, що серед них зустрічаються отруєні змії. Спокійнісінько лягаємо і помираємо, тому що немає іншої альтернативи нашої держави. Звісно, є. Треба обов'язково чистити. Всі роки чистили. В прошлому році дуже гарно було, а цього року я не розумію. Вакцина має бути проти зміїної анатоксин. Він має бути в закладах. Да, це в закладах вторинного рівня, це в лікарнях. Захищатися точно так же. Ну, і треба бути уважним, дивитися. І кажу, в таких місцях, які небезпечні для людини, все ж таки не ходити. Можна
Ну, перша допомога, якщо вже вкусили, то треба перев'язати жгутом вище рани укуса. І, звичайно, зразу невідкладна допомога визивати швидку або самому їхати в лікарню, і там нададуть кваліфіковану допомогу. Бажано і купатися, і відпочивати в таких місцях, де є чистий, для цього ділянка облаштована. Бо якщо не облаштована ділянка, значить, у нас чекають небезпеки з різних, як кліщі, так борщовик, так і змій. Хто ж відповідатиме за непокошені території у межах міста? В межах заплановано силами комунальних служб проведення викошування борщовника в межах всіх набережних в місті Ужгороді, на березі річки Уж. Кожна територія закріплена, певна територія закріплена за певними організаціями, які утримують, здійснюють утримання тої чи іншої території. Міською радою організовано і проводяться покоси в межах зелених зон загального користування. На прибудинкових територіях, прилеглих територіях до багатоквартирних житлових будинків, установ повинні здійснювати обслуговуючі організації, які здійснюють утримання тої чи іншої будівлі чи території. Косять по мірі можливості, але ще зараз є така проблема, що станом на сьогодні проводяться тендерні закупівлі послуг. А поки проведуть тендери, містянам варто подбати про свою безпеку самим. Особливу увагу приділити дітям, маленьких не відпускати у зарості, а більш свідомим роз'яснити, яка небезпека чатує на них.